Більшість підприємств концерну «Укроборонпрому» працює в три зміни. На Красилівському агрегатному заводі за часи незалежності налагодили виробництво товарів народного споживання. Паралельно виготовляли і військову продукцію. Вона використовується на літаках Су різних модифікацій. Якщо раніше красилівці працювали переважно на імпорт, то сьогодні чекають на замовлення від держави. Сьогодні ведуться перемовини з КБ «Луч» місто Київ про виготовлення протитанкової установки. Ну, багато про це говорити сьогодні ще не приходиться, тому що поки що йдуть перемовини, і ми опрацьовуємо креслення, які ми одержали. Сьогодні ми працюємо з фірмою «Радіонікс», яка в перспективі повинна нам дати виготовлення контейнера для радіолокаційного захисту літаків. Вистачає замовлень і на Шепетівському ремонтному заводі. Там відновлюють ракетно-артилерійське озброєння. Хмельницький «Новатор» виготовляє бортове, радіоелектронне, радіолокаційне, радіонавігаційне та інше обладнання для авіаційної та аерокосмічних галузей. Кам'янець-Подільський завод точної механіки спеціалізується на виробництві автоматичного артилерійського озброєння, а також запасних частин і комплектувальних. Підприємства, які не входять до концерну «Укроборонпром», найближчим часом також зможуть працювати на оборонку. Підприємства області, які входять до концерну «Укроборонпрому», можуть налагодити випуск нових зразків військової продукції. Адже впродовж трьох років український оборонно-промисловий комплекс може перейти на стандарти НАТО.